Alex. Hey Flavie, how you hitting? Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, бо я тебе заїбаш. Менчик не виводь мене, чувак, не залізай цю кашу. Вони не знають, вони не знають, вони не шарять за цей троп. Я зроблю тобі чекапо. Зі мною зараз брямі кай. Вони зроблять чекапо. Legalize nuclear bombs. Hey bro, подивись на пол. Там чия-то кров. Це був вовк. Їбав її сильно чуточенький хлоп. Я роблю смог, біч. Але це не поп, сука. 5-1-700, біч. Сука, це мій мод. Танцюю кріп-вок на ній. Вона каже, що не прот. Я вас закатаю в банку. Ви не наче, сука, шпрот. Мої бабки такі чорні виглядають, наче гот. Не знаю її ім'я, але уже порвав колгот. Біч, я в ніші, в ніші, в ніші. Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, біч, ти мені не цікавий, біч. Не пали на мене, біч, ти мені не